Добрий погляд, вихованість та невисокий зріст. З першого погляду і не скажеш, що цей хлопчик, вітаючись, ледь не зламав ведучі пальці. Так, сили йому не позичати. До того ж, жовтий пояс з карате гучно говорить сам за себе. Мрія Владислава – отримати звання чемпіона світу з карате. Та що? Ніколи не здогадайтесь. Стати кращим кардіологом, аби лікувати людям серця. Вражені? Ми також. І це ще далеко не все. Про спорт і плани на життя Владислав Іванюк розповів у своїй простій історії. Мені 9 років. Два роки назад я зайняв в місті перше місце по лапах, зайняв друге місце в дні покота в Дніпрі. У мене 4 перших місць, 3 вторих, 5 третіх і 1 по пробіжці. Я займаюся спортом карате. Це заняття учить захищатися і бути дуже сильним, і захищати своїх взрослих і молодших. Два роки назад, в 7 років, мама привела мене на карате, і мене записав тренер Олександр Юрійович Яновський на карате в список. Спочатку ми розмінались, потім фізо робили, потім кота, потім куміте. Спочатку мені було страшно, але потім я взяв в себе руки, повірив в себе, і нічого не було страшно. После карате меня остановила полиция, потому что люди подумали, что я маленький, а самому мне было 8 лет. И меня отвезли от карате назад домой. Спустя времени мои чувства к занятию не изменилось. Никогда не играю в сенсорный телефон и нигде не играю в телефон. Я отдыхаю, смотрю чуть-чуть телевизор, разминку делаю, зарядку, играю в логичную игру на логику и читаю книжку. Никогда никого не обижал и не обижал маму. И не вел себя плохо. Я хочу достичь в спорте, стать чемпионом Украины и чемпионом мира. И хочу лучше всех быть в соперников своих в мире. И в жизни я хочу стать самым главным доктором-кардиологом. Кардиолог – это доктор, который лечит сердце. Я равняюсь на своего папу Сашу, Олю, маму и своего тренера Александра Юрьевича Яновского и его помощниками. Чтобы добиться своей цели, надо очень долго тренироваться и заниматься. Поверить в себя, взять в себя кулаки и не бояться никого, даже если он большой. Я Владислав Иванюк Александрович, и это моя простая история.